На лінію 102 надійшло повідомлення про ДТП на проспекті Михайла Лушпи. Водій ВАЗу, здаючи назад, наїхав на припаркований Renault Duster. Водій автомобіля ВАЗ залишив місце події та поїхав у невідомому напрямку. Декілька днів знадобилося поліцейським відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП, аби розшукати даного чоловіка. Ним виявився 20-річний сумчанин. На чоловіка патрульні склали два адмінпротоколи. За залишення місця аварії йому загрожує 3400 гривень штрафу або позбавлення права керування автомобілем на строк до 2 років.